Добрий день! Вітаємо всіх глядачів Нью-Йорку і Торонто на українській програмі «Контакт». Я Оля Штурик. Сьогодні ми познайомимося із діяльністю організації Masters Foundation, яка започаткувала новий проєкт «Помочі Україні». Ми побачимо виступ і поговоримо із учасниками одного із провідних хорів із Києва, який брав участь в міжнародному фестивалі хорових колективів в Канаді. Це і багато більше ви побачите в нашій програмі. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучник». США мають надати Україні сприяння у ліквідації частини боєприпасів. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Йдеться про знищення протягом 5 років артилерійських, танкових і мінометних снарядів. Завершився ще один день візиту міністра оборони України Костянтина Морозова до Сполучених Штатів Америки. У середу зранку він мав зустріч з представниками американського уряду, а по обіді виступив у Національному прес-клубі. Прес-конференція була посвячена питанням конверсії і можливість співпраці в цій галузі з американською стороною. Того ж дня міністр оборони України мав виступ в Атлантичній Раді. Він роз'яснив позицію України в питанні ядерного роззброєння, окремо зупиняючись на деяких деталях. З 15 липня ми розпочали дезактивацію полку ракет СС-19. Це 10 ракет, 60 боєголовок. По плану ми намагаємося закінчити дезактивацію цього полку до вересня місяця і розпочати наступний полк. Теж 10 ракет, 60 боєголовок. Окрім того, глава військового відомства України знову підтвердив, що перед тим, як зректися всієї ядерної зброї, Україна муситиме мати гарантії щодо своєї безпеки, а також фонди для покриття коштів роззброєння. Ця позиція України була і серед головних питань розмов як у Пентагоні, так і в Білому домі, які Костянтин Морозов охарактеризував як дуже плідні. День закінчився прийомом, який був влаштований на честь міністра оборони України товариством американських військових офіцерів українського походження. На закінчення свого візиту Костянтин Морозов ще відвідає військово-морську базу в Норфолк, це штат Вірджинія. З інформацією були Микола Канішевський, Юрко Захарченко, Уніан, за сприяння телекомпанії «Волднет». З Києва на лікування до французького міста Ліля відбула група українських дітей, які потерпіли від Чорнобильської аварії. Кордонів між Францією та Чорнобилем не існує, вважає член Ради Міжнародної асоціації Норд-Па-де-Кале Чорнобиль пан Жак-Люк Рамсон. Саме ця французька громадська організація об'єднала свої зусилля по оздоровленню та лікуванню чорнобильських дітей із українським дитячим фондом Міжнародної асоціації «Союз Чорнобиль». І ось сьогодні у Бориспільському аеропорту, як справедливо вважають авіатори, є два найважливіших рейси – Київ-Ліль та Ліль-Київ. 150 дітей туди, 150 у зворотньому напрямку. Після місячного перебування в гостині Франції, після активного спілкування з ведучими медиками, педіатрами французького госпітального центру у Лілі. Кілька слів про географію відпочинку та лікування дітей чорнобильців, вистраждано активістами Українського дитячого фонду. Саме вистраждано, бо отримати запрошення від іноземної сторони для дітей, зазнавших чорнобильського лиха, це ще пів справи. Франція, Німеччина, Італія, Китай і навіть Монголія – на все це потрібні гроші. І активісти дитячого фонду знайшли головне – духовний ключ до спонсорських гаманців. Ось так лише цього року з'явилось на їх рахунках 120 мільйонів карбованців та 49 тисяч ось таких необхідних сьогодні зелених. Та ще 120, щоправда, купонних мільйонів передали цього року дитячому фонду із Мінчорнобиля. Отже, як би там не було, а жити можна. Хотілося б всім допомогти. Як кожна людина і мати, мені б хотілося і лейкозної дитині, і в якої раз щитовидної залози, і яка просто якось себе відчуває у зв'язку з аварією на Чорнобильській АЕС не досить добре. Але можливості нашої організації теж обмежені.
В результаті обговорення порядку денного прийнято постанову про забезпечення роботи по організації підготовки і проведення заходів відповідно до постанови Верховної Ради України від 17 червня 1993 року про призначення всеукраїнського референдуму на 26 вересня 1993 року з питань довір'я чи недовір'я президенту Верховній Раді України. У постанові висловлено конкретні пропозиції до президії Верховної Ради України, зокрема про розміри та строки фінансування витрат на підготовку і проведення всеукраїнського референдуму. Погоджено кошторис видатків на проведення референдуму, який має становити 22,1 мільярда карбованців. Комісія затвердила календарний план основних організаційних заходів, які необхідно провести при підготовці всеукраїнського референдуму. На засіданні розглянуто також ряд інших питань, пов'язаних з підготовкою референдуму. Вів засідання заступник голови Центральної комісії з всеукраїнського референдуму Олександр Лавринович. Величаємо тя, святий, рівноапостольний, великий княже Володимире, всю руську землю святим хрещенням просвітившого. Ці слова звучали сьогодні на ранковій службі Божій у православних храмах. 28 липня Православна Церква вшановує пам'ять київського князя Володимира Великого, як називали його у народі, святого чи по-билинному красне сонечко. Прийняття християнства князем київським за свідченням академіка Рибакова не тільки одразу поставило Русь на один рівень з передовими державами того часу, а й полегшило дипломатичні зв'язки. У Європі постало три монархи найвищого рангу, серед них цісар всія Русі Великий князь Київський. Була зустріч віце-прем'єр-міністра України Миколи Жулинського із папським нунцієм в Україні Антоніо Франко. Йшлося про можливі шляхи поліпшення міжконфесійних відносин в Україні та розв'язання внутрішніх проблем греко-католицької і римо-католицької церков в Україні. Президент України Леонід Кравчук прийняв Романа Попадюка. Кажуть, друзі пізнаються в біді. Навіть за ті кілька хвилин, коли журналісти були присутні під час цієї розмови, ми відчули взаємозацікавленість обох сторін у тому, аби Україна зайняла гідне місце на міжнародній арені і стала багатим, вільним і справедливим суспільством. Вів мову про це посол США, висловивши вдячність усім, з ким йому довелося працювати в Україні, і особисто Леоніду Кравчуку. Про це говорив і президент України, підкресливши, що місію, яка випала на долю Романа Попадюка в Україні, він виконав із честю. Адже був першим послом Сполучених Штатів Америки у нашій державі. Під час бесіди відбувся відвертий обмін думками з питань двостороннього співробітництва, аналіз процесу встановлення відносин між Україною і США. У розмові взяв участь міністр закордонних справ України Анатолій Зленко. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучник». The cruise liner Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality. The cabins are luxurious. Our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. The Gruzia is just returning from the Caribbean, where it spent the winter visiting such exotic places as Cancun, Belize, and Honduras. Come join your friends aboard the Gruzia and treat yourself to a fantasy vacation. Na zdorovya! If you mention the program Contact when making your reservation, you will receive a 5% discount. For more information, call Odessa America at 1-800-221-3254. Ship Registry, Ukraine. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Огляду на персональну 24 години обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас якнайкраще. The time spent in school are the best years of your life. At school you develop new friendships, you're exposed to exciting challenges, and you're left with memorable moments. Learn about the past, discover the present,
Become part of the future of Ukraine. The fun of learning should never stop. Enrich your knowledge. Enroll in one of our Ukrainian schools. For more information, call the Ukrainian Canadian School Board at 968-0844. З України до Канади і Америки приїздить тепер чимало артистів. Більшість з них можуть розраховувати на співчуття і симпатії лише українських громад. Тільки одиниці гордо виходять на велику сцену. До цих останніх відноситься хор Київської консерваторії, який недавно побував з виступами в Торонто. Репортаж про це приготував Ігор Крут. І публіка, і самі виконавці, вочевидь, були задоволені від 5 виступів хору Київської консерваторії імені Чайковського під час інтернаціонального фестивалю «The Joy of Singing» в Торонто. На наш рівень тут, в Канаді чи в Америці, то є на дуже високому рівні, то є, я би сказав, інтернаціональний рівень. Таку ж високу і позитивну оцінку дала «The Toronto Star», хоч самі кияни висловлювались про свій виступ стримано. Я думаю, що ми справили враження хороше на фестивалі. Якщо хочете, це можна вважати дивом. Те, що 60 учасників таки прибули на фестиваль, беручи до уваги теперішню економічну ситуацію на Україні. Коли камера «Контакту» гостювала в кінці минулого травня в Києві і Михайло Лучка побував на репетиції хору, поїздка на фестиваль була ще під знаком питання. Було таке, що вже нам сказали, що поїздка не відбудеться. Не знали, чи вийдемо ми чи ні, тому що весь час зростали ціни на квитки, а сума грошей залишалась, яка була оговорена з самого початку. Правда, Міністерство культури виділило таки половину грошей на поїздку – 45 мільйонів карбонців або 15 тисяч американських доларів. Другу половину заплатили організатори фестивалю, і щасливі моменти виступів в Торонто тепер вже записані в історії хору і в особистій творчій біографії його керівника Павла Муравського, з яким ми говорили ще в Києві. Це буде моя перша поїздка. Раніше я не мав можливості виїжджати, ну ніби вважався як невиїзний, чи що, як би це сказати. А зараз в нас процвітає демократія, і це і є можливість вільно працювати і виїжджати, і показувати своє мистецтво не тільки в своїй країні, але й за межами. Павло Муравський працює з хором консерваторії вже 25 років. Але його творчий ентузіазм, здається, невичерпний. Між іншим, йому 79. Хочу сказати про витривалість. Дійсно, в цієї людини незвичайна витривалість, дійсно, незвичайна сила і просто майстерність високого класу. Я думаю, що по-справжньому це більше як половина хору зараз оцінили його як диригента. Тому що, коли ми це в таких в домашніх умовах, це одна робота. А коли робота йде просто на якість і на дуже серйозну сцену, то ми зараз кожен, напевно, собі по-справжньому оцінили його і зрозуміли, що він є та людина, яка потрібна зараз хору. Я запитав Павла Муравського, чим робота студентським хором особлива. З молодіжним колективом дуже приємно працювати, голоса свіжі, і майбутнє там видно. В нашому хорі співають виключно диригенти. Ні одного професіоналу, ні одного вокаліста у нас в хорі немає, виключно майбутні диригенти. З хором консерваторії є трудність яка? Справа в тому, що 5 років співає, навчиться співати студент чи студентка, та й пішли собі працювати. Приходить перший курс і все доводиться спочатку починати. А у них, вони не підготовлені, репертуару не знають і ще й не вміють, як то формувати звук, як чисто співати. Але поскільки, скажімо, другий, третій, четвертий, п'ятий курс вже мають підготовку, то і перший швидше вливається. Я закінчила тільки перший курс, і я відчуваю страшенний ріст в собі, як в спеціалістові, тому що співати в хорі Павла Івановича, це дає велику школу професійну. Про свій хор Павло Муравський говорить як про навчальний. Ми, мовляв, не професіонали. Мирон Максимів думає про це інакше. Поза скромність Муравського і хористів, то, що є професійне, то, що є непрофесійне, є для музиканта все інакше. Як такий диригент, як Рождественський, вибирає такий хор, а не професійних, що там є, то є через велику причину. Я думаю, завдяки маестрові Муравському, бо він є
для мене він є поет музики. Ти чуєш в його руках, що він тримає їх, і він їх тягне, він їх настроює. І вони йдуть за ним як професійні музики. То є одне слово для тебе – чаклування. Боюсь, мікрофон нашої відеокамери не передасть атмосфери цієї зачаклованості, і тому повернусь до інтерв'ю. Цікаво було дізнатись на кінець від хористів, які їхні загальні враження від відвідин Торонто. Торонто взагалі місто дуже чудове, мені дуже подобається. Я також попала ніби в другий Київ, тому що тут дуже зелено. І взагалі я, чесно кажучи, знаходжусь як в себе вдома. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Masters Foundation – це організація, котра здійснює дуже багато корисної праці на Україні, але мало відома більшості нашої громади. Цю харитативну організацію створили два брати українського походження – Стенлі і Генрі Ватрич. Я відвідала їхнє бюро в Міссисога і мала нагоду розмовляти із засновником організації Генрі Ватричем. The Masters Foundation was formed in 1983. Its primary objective was to supply originally literature to Eastern Europe. Ukraine being the place that was functioned or zeroed in because of the greatest need that we saw there, and also because we are of Ukrainian descent. Ідея створення цієї організації виникла випадково. Having owned the printing company, we were in printing of literature all our lives, but we saw the need and the demand that kept coming from people from the Ukraine, and particularly when they sent a manuscript for the children's Bible and asked somebody to print it. After no one seemed to be interested in the project, we undertook it. Це був їхній перший головний проєкт. Наскільки це харитативна організація, вона існує лише на пожертвах людей. І спочатку організатори збиралися випустити 50 тисяч біблій для дітей, але несподівано попит виявився набагато більшим. Про це нам розповідає один із директорів організації, пастор Василь Давидюк. Ми за той час майже вже 1 200 000 видали. І якби ми мали гроші на це видати 50 мільйонів, це було б дуже гарно для нашого народу. Ці біблії були розповсюджені по цілій Україні. По школах. І тепер навіть вчителі заінтересовані просять, дайте нам, ми маємо нагоду вчити.
І ми, значить, по школах роздаємо, по шпиталях роздаємо. Скрізь нам міністр здоров'я дозволив, що скрізь можете навіть міністр освіти, що ми маємо право скрізь розповсюджувати. Реакція вірних в Україні була надзвичайна. Ось ви бачите, як відбувалася роздача в Луцьку біля Євангелійської церкви. І подібне відбувалося в інших церквах. Цікаво те, що ця Біблія стала доступною багато ширшим колом на Україні. Бо є вимоги, просьби від усіх, навіть від священників, навіть від студентів католицької семінарії, православної семінарії. Так що, що ми можемо, то ми всі скрізь передаємо. А найбільше ми даємо по школах, бо в школах, знаєте, діти особливо ніколи не чули ні про Бога, і виховання цілком було інакше за часів тієї імперії Совєтської. Великий успіх у першому проєкті спонукав їх розпочати роботу над наступним. The printing of the children's Bible gave us an opportunity to meet with the Ministry of Health in Kyiv and also the head doctor general. And in our meeting with them, there was a lady doctor, and she made the statement, why have you forgotten our Ukrainian ladies? And they said, well, we haven't. And so they introduced to us the printing of a booklet called Delivery and Beyond, a booklet for mothers in prenatal care and up to 2 and 4 years of children. And that led to another book, which was released here in Toronto by the Sick Children's Hospital, Margaret Wood, an encyclopedia for child care. Згідно із офіційною статистикою бувшого Совєтського Союзу, більше ніж 25 дітей із тисячі помирає, не доживши до першого року життя. Але лікарі твердять, що це число набагато більше. Ці нові видання – це перші такі книжки, випущені з метою допомогти матерям на Україні у їхньому догляді за дітьми. Праця над цим вже завершується. Both of these books have now been completed as far as translation. Typesetting has been done on Delivery and Beyond. Typesetting is being completed on the other book. We're merely now looking for sponsors to make this possible, but we are committed to at least do 10,000 of each. But we would like to put 100 or 200,000 of each book into the land of Ukraine. Також вже розроблені конкретні плани, як розповсюдити видруковану літературу. There's a brand new hospital just been built last year in the Ukraine, a maternity ward, which is supposed to be the most modern in that part of the world. And they want to give it to every mother and also to place it in the hands of doctors when they will come there for prenatal care. They will each be receiving a booklet. Крім видавництва книжок, Masters Foundation також займається іншою гуманітарною допомогою. Last fall, we were involved in humanitarian needs. We have 40 tons of food items such as flour, rice, cooking oil, and lentils and beans were sent. A container of vitamins, 40 tons were sent, and also 20 tons of clothing. Another container was sent, only a 20-ton container, in May. Ця організація старається заохотити цілу українську громаду співпрацювати разом для добра України. Всім, без різниці, якої він віри, чи релігії, чи якої назви, ми допомагаємо потребуючим нашому народу. І це є наш святий обов'язок. Не тільки християнський, але й патріотичний, помагати без різниці, як він називається, до якої він церкви ходить, як він себе презентує, то є особиста справа, але ми треба розуміти, дивитися, якщо він потребі, ми повинні протягнути руку помочі. І це є наш обов'язок. Якщо ви би хотіли довідатися більше про діяльність Masters Foundation і підключитися до їхньої роботи, просимо дзвонити на телефон 602-1350. В нашій сьогоднішній подорожевій сторінці ми побачимо уривок із фільму «Ukraine, the land and its people» про старовинні фортеці в Хотині і в Хаменці-Подільському. Подорожева сторінка спонсорована фінською авіалінією Finnair. Буковина, like so much of Ukraine, has long been on the frontier, today with Romania and once with the Ottoman Empire. The Genoese built the Chotin fortress shortly after the fall of Kyiv. Much fought over, it has been variously in the hands of its original builders, then the Turks, Russians, Romanians, Ukrainian Cossacks, and the Poles. In 1621, a Zaporozhian Cossack army of 40,000 led by Hetman Petro Konashevich Sahidachny
broke through a force of 150,000 Turkish and Tartar troops in order to join a small garrison of Poles holding the fortress. Carrying the brunt of 26 days of fighting beneath the castle walls, the Zaporozhians broke the Ottoman offensive and siege, thus effectively ending Sultan Osman's expansion into southwestern Ukraine. Today, many films are shot at the Khotyn Fortress. It offers a range of very interesting locations and is one of the best-preserved castles in Ukraine. Across the Dniester lies Podilia, lands longest settled by Ukrainians. Kamianets-Podilsky is an ancient city, its location marked since Greek antiquity by the Ptolemaic map and mentioned in the Armenian Chronicle. One of Ukraine's oldest and largest Armenian communities made this city its home. The Kamianets-Podilsky Fortress, situated in a bend of the Smotrich River, has long guarded access to the old city. Having fallen to the Mongols in 1240, the old wooden Kievan structure was replaced by an imposing stone fort in the 1400s. Today, one of Ukraine's most impressive citadels, it makes up a part of a museum complex. Kamianets-Podilsky has been an important Ukrainian cultural center. Mykola Leontovich, the composer of the favorite Carol of the Bells, studied in the shadow of the castle's walls. Фінська авіалінія Finnair запрошує користуватися щотижневими летами в Україну. Що має Сипко Енерджі спільного з балетом? Сипко Енерджі вставляють та обслуговують цілий ряд якісних Lennox кондиціонерів для вашого дому. Коли на вулиці спека, у вас зручно. Сипко Енерджі – ваша вигода – це наша турбота. The time spent in school are the best years of your life. At school, you begin new friendships. You're exposed to exciting challenges, and you're left with memorable moments. Learn about the past, discover the present, and become a part of the future of Ukraine. The fun of learning should never stop. Enrich your knowledge. Enroll in one of our Ukrainian schools. For more information, call the Ukrainian Canadian School Board of Toronto at 968-0844. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватиме фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою «Торонто» і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Bathurst і 92 Annet. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі – ваша вигода, це наша турбота. On June 7th, the Ukrainian community in New York observed the 60th anniversary of the man-made famine in Ukraine. In 1933, almost 10 million Ukrainians were starved to death by Moscow. What Moscow feared most was Ukraine's desire to be free. While the world silently watched, entire villages in Ukraine were depopulated. Mass graves covered the Ukrainian countryside. Only 60 years ago, in one of Europe's most bountiful countries, food became the ultimate weapon. Today, the Soviet regime is no more, and its legacy of genocide shall forever cast a long dark shadow on the conscience of humanity.
For Ukrainians, the dark legacy of death and despair will serve as a bitter reminder that their destiny as a people must be measured and guaranteed by the strength of their national sovereignty and independence. For Ukrainians, freedom and independence is as precious as life itself. The Bishop of Stamford, the Most Reverend Basil Lawston, led a commemorative service in St. Patrick's Cathedral. Brothers and sisters, tonight we remember before the Lord an appalling tragedy in the modern history of the human family. We remember these events not to seek vengeance on the guilty, but to ask the mercy of God to seek divine healing for the pain which these tragedies have inflicted, and above all, to ask God's help that we may learn from the past so that we shall do better in the future. А зараз подивіться фінансову сторінку, яку приготував Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Концепція розподілення родинного майна, так званий income splitting, може багато знижити заплачений податок у вашій родині. Наприклад, більш рівне розподілення податкового приходу між чоловіком і жінкою процентовно знижує заплачений податок у родині. Ви можете заощадити більшу або меншу суму грошей залежно від різниці у заробітку між чоловіком і жінкою. По-друге, заплануйте так, щоб кожний член родини міг користуватися з відпустки з податку на особистих приходах росту капіталу, так званий Personal Capital Gains Exemption. Ця відпустка покриває 100 тисяч доларів особистого приходу і 400 тисяч доларів приходу на декотрі малі підприємства або господарства. Третє, покладіть гроші, заплачені дітям, так званий Family Allowance Checks, в особисте діточе конто, щоб прихід зачислявся дітям і був вам безподатковий. Далі, якщо ви маєте інвестиційний прихід, можете поділити майно між старшими дітьми поверх 18 років життя, щоб зменшити заплачений податок. Це можна також зорганізувати з другою або третьою хатою, щоб одержати відпустку від податку на особисту резиденцію, так звану Personal Residence Exemption. Також ви можете створити родинне підприємство, в якому різні кошти можуть бути відтягнені від заробітку перед заплаченням податку. Щоб використовувати ці і інші стратегії на зниження податку, мусить бути добре оформлений план, і ви повинні звернутися до кваліфікованих податкових адвокатів і бухгалтерів. До наступного тижня. Я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. Запис UMPZ 92 80-річчя пласту готове. Замовляйте сьогодні для себе, своїх дітей, внуків та родині. Ціна 39 долярів та 95 центів. Пересилка додаткова. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, Захід, 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія.
Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першунів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайтесь з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. Чи ви колись планували поїздку на Україну та не наважились через брак комфорту, обслуги і медичної опіки? Відкиньте свої побоювання, бо швейцарська фірма Mitte Thurgau пропонує надзвичайну можливість – круїз від Києва до Одеси по Дніпру на чудових кораблях західного дизайну. В Канаді та Америці дзвоніть Collect 416-465-4669. Прилучіться до нашої групи 7 жовтня на 20-денну подорож, яка включає додаткову екскурсію до Швейцарії. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. You know, during the past few years of tough economic times, one business in the province of Ontario has actually shown growth. That would be BOPS, or Brew on Premises. And since we're in the middle of the summertime and our thoughts turn to perhaps quaffing an ale or a lager or sipping on a flagon of wine, we thought we'd introduce you to this place. This is the Swansea Brew Club. Here, you make your own beer and your own wine. Let's go take a look. The Swansea Brew Club opened to the public last fall. It is owned and operated by Andriy and Zenon Misakovich and managed by Nick Sventuch. They boast more than 50 recipes for the brewing of beer. So if I wanted to choose, let's say, a Czech Pilsner. Yeah. You want to try the Czech Pilsner? Yeah. Yeah. Okay. You don't have any Ukrainian Pilsner, no. So I'll go to a neighbor. All you have to do, you look up on a board and all your ingredients are in there and you follow along and pour everything out and measure out your hops. Once we have everything, we'll get the kettle boiling and we can start mixing everything in. How did you guys get into this? Well, we started brewing our own. We started brewing our own about 2.5 years ago. We liked it and it seemed like a good concept. And then we mortgaged everything away and started up a business. And business is going well for you? Well, so far so good. Glad to hear that. Okay, now where do we put this? Okay, what you do now is you grab the malt. Okay. Here, I'll hold this and you do the work. Oh! The malt's coming in first. Okay. This stuff is a little bit thicker. This is actually refined sugar. Oh, I see. Yeah, just like baking, Ted. Remember you used to watch your mother when you were small? Oh, yeah. I bake all the time. Should come over some Christmas. Now, you do wine as well as beer. Yes, we do. No, this is obviously a red. Yes, this is a red Chateauneuf de Pape. This is after the wine's been sitting in our store for about 1 month. The customer comes in, and we filter it into these stainless steel containers. It's pressurized, and basically all you do is you fill this up, fill the bottle up. You put the bottle in here. Put your cork in. Basically, you've got a bottle of wine here. Now, if you want to dress up the bottle, what you can do, we have shrink tops here that we can that you put on top. Just like store-bought, we have a heat gun. Basically, all you do is you hold the label down or the shrink top down, and this will melt it like this. And a lot of people that want to label it, we have a Chateauneuf de Pape label, or you can have your personal labels here as well. Mm-hmm. And you have yourself a Chateauneuf de Pape, all dressed up. And I have an anniversary gift for my wife. Exactly. And once we're ready to take it off, it pours in here. Once it's cooled down, that's when we can add the yeast in. Because if you put the yeast in before it's too hot, it would kill the yeast. And how much beer will go in here? You'll get an equivalent of 6 cases of beer. Six cases, about 50 liter. Yeah. 50 liter. And what would that cost me?
That would cost you roughly around $75, $75, $80, depends on what kind of beer. So, Ted, all you do is basically just slide it up the hose, make sure the bottle's in all the way. I had a medical procedure like that once. And did it work? It hurt, but it worked. Well, that's good. Now you'll just watch the bottle fill. The bottle's pressurized right now. Uh-huh. Let it fill up to almost the top. Hit the stop button once. It'll stop pouring. Release the pressure. Just hit the stop again and pull out the bottle. That's all there is to it. And people, when they come in here, your customers, they come in, they normally come in for one batch for the big 50-liter deal? Oh, sure. Well, sometimes you get big groups of people, like, you know, eight people. They'll come in and make, like, four different batches, so they have a variety of beer. Like, and it's 2 weeks from beginning to end. That's it. And this is completely legal. You have to be 19 years of age to do this process. Yes. And you can't sell these, though, right? No, they're not for resale. Only for fun? For fun. All right. For consumption purposes only. Дуже дякую. Прошу дуже. На здоров'я. Have a good summer. Turn that away. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити поза місцевих гостей в Торонті, зверніться до готелю Страткона, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як Skydome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Страткона – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Чи ви колись планували поїздку на Україну та не наважились через брак комфорту обслуги медичної опіки? Відкиньте свої побоювання, бо швейцарська фірма Mittelt Thurgau пропонує надзвичайну можливість. Проїзд від Києва до Одеси по Дніпру на чудових кораблях, збудованих за всіма вимогами західного дизайну. В Канаді та Америці дзвоніть колегу 416-465-4669. Скористайтесь нагодою, щоб ви ще цього літа відвідали Україну, забезпечені повним західноєвропейським комфортом, сервісом та опікою. Я називаюся Михай Случка, і від сьогодні буду провадити юнацькою сторінкою «Молодь», де ми зможемо з вами поговорити про все те, що вас цікавить. Отак, вперше я звернувся до глядачів юнацької сторінки «Молодь» у вересні минулого року, коли наша програма «Контакт» лише почала своє існування. А тепер я сиджу на тому самому місці, щоб ми могли разом передати минулорічні події із нашого життя. Бо незадовго ми всі роз'їдемося відпочивати під час своїх літніх вакацій, щоб у вересні з новими силами повернутися до праці. Отож, почнемо з Маланки. Thank you.
really fun and great because we were with our friends and visiting museums. It's really fun. And now we're leaving the school after 10 years of being here, and Nick, we're gonna miss our teachers, and we thank them for getting us started and ready for high school. Того року ми мали дуже цікавий рік, тому що ми їздили на різні екскурсії і мали представи в школі. Наприклад, ми мали виставку Святого Миколая, в котрому 7-8 класи брала участь. Ми також їздили на екскурсію на озеро Святого Юрія, де мали різні прогулки і ходили там, і вчилися про натуру. Я буду мати багато споминок з всіх літ, що я була в тій школі. Я би дуже хотіла подякувати всім навчителям, які дуже тяжко працювали з нами, і пані Анні Булак, яка була нашим щирим дорадником. My most memorable thing in this year was when we went to Huronia, and we stayed there for overnight with Ms. Kelly and Mr. Chuck. And I'd like to congratulate Ms. Rudy for her baby Daniel that she had a while ago. Я дуже дякую. Дуже дякую пані Маяску за нашу українську знавство і нашу учительки, пані Дане, пані Руді. Ми були щасливі, коли ми пішли до Ancaster, і там було нам дуже цікаво. Ми гралися різні гри на дворі, і було нам гарно там. Нам буде дуже скучно лишати ту школу, наших учителів, наших товаришів. Ми ще будемо зустрічатися в забавах, на таборі, в суботній школі. І може ми будемо мати такі клас реюніонс. Бажаємо всім веселі вакації! Yeah! Бажаю усім нашим молодим глядачам веселих і безпечних вакацій. До наступної зустрічі! Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться закінчення мультфільму, як козаки інопланетянам помагали. Thank you.
Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. В пекарні «Фьючер Бекері» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви. Борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні «Фьючер Бекері». Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Сент-Кетрінс до Ужави. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традицій має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Those in the know, read the Ukrainian Weekly. To subscribe, call 201-434-0237. Published by the Ukrainian National Association. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Збірна виставка українських мистецтв продовжується до 9 березня в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Юрій Сердюк, заступник міністра культури України і голова виставки «Скарби України», виступить в четвер 9 вересня в годині 7:30 вечора в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Реєстрація до рідної школи та курсів українознавства філії «Унозахід» в Торонті відбудеться в суботу 11 вересня від години 9 до 1 при вулиці 207 Windermere. Також приймаються вписи до садочку на лекції бандури, музики та спорту. Сумфест влаштовує забаву в суботу 11 вересня в 8 годині вечора в українському клубі «Swan Club» при вулиці Dundas Street West в Торонті.
Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки ікон і картин Івана Белея з України в неділю 12 вересня по день 3 пополудня. Виставку відкриє доктор Богдан Стебельський. Організація «Сум» запрошує на музичний фестиваль в неділю 12 вересня на оселі Веселка. В програмі «Свята літургія» в годині 10.30 рано, а відтак виступ ансамблю з України, Вінніпегу та Торонто, барбекю та карнивал, лиц Микита для дітей, спонсорований кредитовою спілкою «Будучність». Відділ Ліги українців Канади у Торонті влаштовує ширші сходини в понеділок 13 вересня в годині 7 вечора в Українському культурному центрі при вулиці Кристі. Інститут Святого Володимира повідомляє, що курси гри на бандурі та лекції української мови починаються 14 та 16 вересня. Просимо телефонувати на телефон 923-3318. Зустріч з Любомирою Бойчишин, головою Союзу Українок міста Львова, відбудеться в середу 15 вересня в годині 7 вечора в галерії КУМФ. Український студентський клуб при Торонському університеті влаштовує забаву в понеділок 17 вересня в годині 8 вечора в Інституті Святого Володимира. Об'єднання лемків Канади запрошує на забаву 18 вересня в годині 8 вечора в Українському клубі Swan Club при вулиці Дандас. Асоціація діячів української культури влаштовує літературний вечір Дарії Рихтицької в неділю 19 вересня в годині 3.30 в галерії КУМФ. Реєстрація на новий навчальний рік для учнів рідної школи та курсів українознавства Свято-Миколаївської школи відбудеться в суботу 18 вересня в 9 годині рано в школі кардинала Йосифа Сліпого при вулиці 35 Westin Park Drive в Етобико. Що, коли і де спонсоровані кредитовою спілкою «Союз»? Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Наша сьогоднішня програма завершується. Хочемо вас повідомити, що від сьогодні ми будемо повторювати тільки деякі частини нашої програми, а особливо ті, котрі отримали найбільший відгук від вас. Також новини і громадські оголошення ми будемо показувати щоразу нові. Отож, до зустрічі на другий тиждень. Дякуємо і на все добре.